Сказати «сподобалось» – це замало, скоріше – вразило. Директор Рівненського обласного центру народної творчості Феодосій Васечко назвав ансамбль «Сонечко» кращим в Україні завдяки його керівникам – народним артистам України Михайлу і Тетяні Гузун. Я хочу від нашої Рівненщини вам всім подякувати. Подякувати, абсолютно щиро подякувати, тому що ви вмієте вражати. І хочу, щоб ви гордились тим, що з вами працюють прекрасні ваші вчителі, прекрасні викладачі, прекрасні керівники і, безперечно, ви знаєте, я дуже так не завжди відношусь дуже добре до поняття народний артист. Але в даному випадку я вважаю, що ваші художні керівники абсолютно заслуговують цього поняття. Це дійсно є професіонали в своєму справі. Перша така практика, що всі хореографи з Рівенщини, ну, приїхали подивитися, як ми робимо, що робимо. Нам дуже приємно, що вони були дуже здивовані, коли послухали. Мабуть, мій колега казав з Рівенщини, Феодосій Федосевич, що у нас дуже велика допомога від міста і від області. Помагають нам, щоб... Ну, звичайно, це державна справа, і нам дуже приємно, що приклад беруть з нас, з Житомирщини, інші області. Для гостей із Рівного сонечки продемонстрували танці багатьох народів світу. І демі-класичні, і естрадні, такі як рок-н-рол. Заключним акордом свята став усім відомий український гопак.